Я зайшла, поплакала, вийшла. Все. Пані Світлана – власниця квартири в будинку на Старокостянтинівському шосе 26. Вона одна з багатьох, хто 2 тижні тому за одну ніч втратили свою домівку. 2 липня загорівся торговельно-виробничий комплекс. Пожежа була настільки сильна, що полум'я перекинулось на покрівлю сусіднього будинку, де новозбудовані квартири були вже майже готові до здачі. Я вже практично зробила 90% ремонту. Вроді вже все добре. І так вже думаю, боже, скоріше би сентябрь, на газ вже дадуть, і ми вже тут. Квартири на 4-му поверсі згоріли вщент. Полум'я знищило все. Пані Юлія каже, збирали гроші на цю квартиру 5 років. З чоловіком та сином мріяли, як заїдуть у власне житло. Ремонт у квартирі майже закінчили. Сьогодні тільки залишки плитки на стінах нагадують про затишне сімейне гніздечко. Сама носила гіпсокартон і стройматеріали, все, що в моїх силах було, я це все піднімала своїми руками на 4-й поверх. Дуже обідно, що так сталося. Декілька років з чоловіком це все самі досягали і дуже тяжко. Постраждали кілька квартир на 3-му поверсі. Люди кажуть, погоріли навіть труби. Повністю вигоріла ванна у мене, обої вже не підлежать нічому. Ламінат весь виплив, згоріла мебель ванної. Не знаю, як умудрився згоріти, вроді би він із металічний полотенцесушильник. От всі виходи трубні, каналізаційні, вод для води, вони всі згоріли і йшли вниз. Тобто вони капали, просто капали. Постраждалі від пожежі намагаються звернути якомога більше уваги до своєї біди. Кажуть, якщо зовні подивитись на будинок, то й не скаже, що він постраждав від пожежі. Але всередині справжнє пекло. Найстрашніше те, що дах будинку за планом зроблений з дерев'яним перекриттям. Воно і постраждало найбільше. Погорільці кажуть, нині дах тримається на чесному слові. І якщо у місті розгуляється негода, дах просто розсиплеться. Власники квартир в розпачі. Хто винен у пожежі і чи відшкодує хтось збитки – головні питання, що хвилюють людей. Разговаривали с представителями Таврии, разговаривали с представителями застройщика и разговаривали с мэром, но пошли к мэру уже потому, что все 3 попередніх не могут с собой найти сгоды, кто за что будет отвечать и кто сколько будет вкладывать денег. Міський голова запропонував усім учасникам та постраждалим від пожежі зібратися у вівторок в міській раді. Запросять поліціянтів, пожежників, забудовників та власників квартир. Спільними зусиллями хочуть розібратися, хто кому що винен і як допомогти людям. Про результати зустрічі ми розповімо вам у наступних випусках новин. Вікторія Земба, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.